Бабуся не любила помирати. Так починається одне з коротких оповідань блогера Павла Белянського. Не так давно інтернет-автор випустив свою першу книгу. Називається вона трохи моторошно «Я працюю на кладовищі». Однак це не жахи і навіть не містика. Це збірник коротких оповідань, в основу яких лягли невигадані життєві ситуації. Автор каже, ніколи не збирався прицільно видавати книгу, однак його читачі в соціальних мережах все ж вмовили зібрати найбільш влучні у збірку. У книзі багато розповідей про життя і смерть, відносини між родичами, ситуацію на сході країни. Назву, зазначає, обрав не просто так. Павло насправді працює на кладовищі, але професія не заважає чоловіку знаходити у житті прекрасне. До речі, презентація книги в Дніпропетровську та зустріч із читачами організували в адмінбудівлі за ініціативою радників голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Я посмотрел пару глав, мне понравился стиль. Ну, а так я почитаю. Наверное, о нашем городе здесь. Высохшая, согнутая жизнью вопросительным знаком. 80-летняя старушка, она привязывает перебивными веревками гранитную табличку к тачке Кравчучки, придет к трамвайной остановке, шаг за шагом. Оттуда на железнодорожный вокзал, потом электрическая область. Так каждый месяц тащит за собой очередной кусочек гранита с выгравированным детским именем, словно несет свой крест.